Про зміни щодо нарахування та виплат субсидій, які вже відбулися на початку травня, сьогодні говорили соціальні працівники. На що чекати пересічним миколаївцям, дізнавалась наша знімальна група. Один раз на місяць споживач житлово-комунальних послуг повинен сплачувати обов'язковий платіж, вказаний у рахунку. Інакше нарахування субсидій буде припинено. Якщо було використано менше, дозволяється сплачувати фактичну суму за спожиті послуги. Це передбачено постановою і це не є порушенням. Але щомісяця людина повинна сплачувати або цю меншу суму, яку вона спожила, або ж обов'язкову плату, яка визначена в повідомленні, якщо вона спожила житлово-комунальних послуг більше. Змінились умови і для непрацюючих, але працездатних осіб. Раніше потрібно було перебувати на обліку у центрі зайнятості. Відтепер це не обов'язково. Більш того, при оформленні допомоги місячний дохід для таких громадян становитиме в межах 2 розмірів прожиткового мінімуму. Серед нововведень – особам, які мають право на пільги, при нарахуванні компенсацій їх не враховуватимуть. Тобто пільга не береться в дохід, але ж людина, яка користується пільгами, після того, як призначається субсидія, вона вже пільгами не користується. І про це вносяться зміни до єдиного державного реєстру пільговиків. Робиться така поміточка, що людина на час призначення субсидій не користується пільгами. Соціальні працівники наголошують, перерахунок субсидій відбуватиметься в автоматичному режимі. Є можливість подати заявку і в електронному вигляді. На сьогодні майже 500 миколаївців вже скористались цією послугою. Денис Костенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.